Кінь у нас був, я вирішив продати коня і купити собі трактор, зробити собі трактора. За основу для трактора Володимир Прийомщиков взяв «Москвич 412», розібрав автівку повністю і почав збирати з неї трактор. Купляв запчасті, котики. Трактор Володимира має дві коробки передач. Перша з «Москвича», друга від «ГАЗ-51». Кажуть, тяговита машина. Я думав, поставлю 60 лошадей йому. В експлуатації хороший. Малооборотистий двигатель. Буквально всі роботи. Везе він 1,5 тонни, він везе, не чувствує, і навіть під собою нічого. Через дві коробки передач це дуже прекрасно. Раму та кабіну варив з металу, який купував на станції металобрухту. Ручки на дверцятах з кімнатних дверей. Двірники кріпляться зверху, бо так зручніше, каже чоловік. Підніжка зварена зі старого залізного ліжка. Передня панель з «Москвича». Звідти і пічка. На трактор встановлена гідравліка. Тут запчастини з різної техніки. Окрім тих, що з «Москвича», є з трактора Т-40, сівалки, ГАЗ-51, ГАЗ-53 та іншої. З чого мог, з того і тулив. Москвичівський радіоприймач у тракторі ловить всі доступні у Великому Усті радіостанції. Всередині два сидіння. Одне для водія, друге спеціально встановив на прохання дружини. Коли чоловік вже доробляв трактор, бачу, він робить одну сидушку. Я кажу, ні, мені теж роби. Він, мало місця, мені обзор треба ззаді. Ні, мені роби, щоб я їздила. Я не буду ззаді велосипедом їздити або попереду. Так він мені зробив. І мені дуже удобно тепер. До трактора змайстрував культиватор, косарку, плуг. Гребку переробив з польської кінної. Вона з 60-х років минулого століття. По 1,5, по 2, по 3 гектара можу згребти цією гребкою. Кінь гріб, і тепер трактор гребе. З кінної брички вийшов причеп для трактора. Тепер одноосний прицеп возить по тоні, по 1,5 тонни можна, чого хоч, вести на йому сміло. Техніку збирав удома на подвір'ї. Тут цього не було, тут було голе все. Я тут під снігами, під дощами, під усім, ночами, до 2-3 часов ночі я тут працював. Жінка лаяла, кричала, іди лягай спати. Було таке і до 6 часов ранку було. Так хотілося мені зробити його. Жодних креслень чоловік не запозичував. Всі конструкції придумав сам. Для роботи обладнав собі майстерню. Ось моя майстерня. Ну, вона така сільська. Тут у мене буквально і насоси стоять, і рубанки є. Мені сюди зось. Я сюди, мені дозволу немає. Тому що, не дай Бог, ще щось переставлю, щось не так, так то буду во всьому винувата. На створення трактора чоловік витратив 50 тисяч гривень сімейного бюджету. Каже, треба ще. У мене не вистачає фінансового діла. Постоянно треба гроші. Я б зробив би сам би сажалку, і копалку. І це затруднення таке в одному, що в деньгах і задержка. Надія свого чоловіка підтримує. Каже, хоч на його захоплення йдуть гроші з сімейного бюджету, однак це потім повертається назад у сім'ю. Це ж облегшує нашу роботу, ми ж можемо на городах, нам вже полегшало. І все, він, це хорошо, це дуже, я підтримую його. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.